Відрізала коси до пояса, аби допомогти онкохворим ровесникам. Шестирічна дніпрянка Аліса обстригла більш як 30 сантиметрів свого волосся, щоб з нього виготовили перуки для дітей, хворих на рак. Коси дівчинки передадуть до благодійної організації, а звідти – новим господарям. Про добру справу – далі в сюжеті. У мене були волоси от такої длини, на мене вирізали, от які вони красиві стали. Ще декілька днів тому шестирічна Аліса мала довге волосся. Руді коси спадали аж до пояса. На стрижці дівчинка ніколи не була, а напередодні 1 вересня вирішила змінити зачіску. Я спросила: «Мама, я хочу постричь волосся». Мама згодилась і записала мене. Аби волосся обстригли не дарма, мама Анастасія запропонувала поєднати приємне з корисним. Я сказала: «Ось, слухай, ми можемо ще й зробити добру справу і віддати твоє волосся там діткам, які хворіють на рак». І вона почала питати багато там, що це таке, що це за хвороба. І я кажу, бо вони лікуються, в них агресивне лікування, волосся випадає. І вона спочатку вона так не дуже прониклася цим, а потім вона так сиділа, думала і каже: «Я ж люблю своє волосся, от яку. Якщо у якоїсь дівчинки випало, це ж дуже прикро». Щоб коси Аліси пішли на благодійність, довелося відстригти понад 30 сантиметрів. Така довжина – обов'язкова умова. Хотіла до сюди, але треба було 35 сантиметрів. І тому мені прислали чуть-чуть вище, ніж я хотіла. Мені за це тепер не жарко. Я можу ходити розпущена, хвостик смішний. Однак для створення однієї повноцінної перуки потрібно волосся мінімум 3 людей, кажуть перукарі, та дотримання певних вимог. Перше требування – це 35 сантиметрів мінімум. Вони можуть бути окрашені, можуть бути натуральні. Єдине, що потрібно предупредити нас, якщо вони окрашені, то чим вони були окрашені, як давно. Вони були підвержені яким-то термообработкам, там, да, реконструкція, ботекс там і так далі. Після стрижки волосся, заплетене в коси, передають благодійній ініціативі Hair for Share. Це проєкт, завдяки якому створюють перуки з натурального волосся для онкохворих дітей по всій Україні. Заснували його львівські волонтерки-подружки. Розповідають, виношували ідею з 2007 року. Почали у себе в соцмережах розповідати про те, що ми постриглися і що, якщо його хочу, можу також віддавати волосся. І воно все якось так закрутилось, що от вже 3 роки. Майже 3 роки ми існуємо, вже більше як 2500 донорів нам віддали своє волосся, ми вже більше ніж 2500 перук зробили і віддали. Пакунки з волоссям для перук приходять з усіх куточків України. Хвостики на добру справу надсилають навіть з-за кордону. Маленька ж Аліса зупинятися не планує. Вона вже зараз вирішує долю свого волосся, яке незабаром відросте. Аліса, коли волосечка знову відросте, що ми зробимо? Коли волосечка знову відросте, то я його знову обріжу. І що ми будемо з ним робити? Теж віддамо? Щороку в Україні на перуки очікує майже 100 онкохворих дітей. Стати донором волосся може кожен. По Україні є 30 перукарень-партнерів благодійної ініціативи Hair for Share. Саме там роблять безкоштовну стрижку і потім передають волосся до фонду. У Дніпрі це можна зробити за адресою: вулиця Жуковського, 7. Дар'я Пшенична, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».